Найдешевший транспорт в місті – трамваї та тролейбуси. Проїзд коштує усього 1,5 гривні. Нині вже завершується тестування тролейбуса на дизель-генераторі, який курсуватиме із центру міста на Східний 3. Ще 3 повністю відновлених тролейбуси виїхали на вулиці міста минулого тижня. І незабаром оновлять парк підприємства «Швидкісний трамвай». До кінця року капітально відремонтують 6 трамваїв. Гарантія на такі вагони орієнтовно 10 років. Вартість за минулорічним досвідом складе близько 800 тисяч гривень, кажуть на підприємстві. Тоді як новий коштує 15 мільйонів гривень. Очевидний економічний ефект, і я впевнений, що качество нових наших відновлених трамваїв не хуже, ніж нові. Ми це робимо для того, щоб все-таки оказувати услуги жителям нашого міста. Ви знаєте, що у нас самый дешевый электротранспорт в Украине, и мы его развиваем. В этом году мы уже полностью закупили все материалы для того, чтобы изготовить 5 трамваев. Вот сейчас сегодня обговорили, что мы в состоянии еще один дополнительный трамвай сделать. То есть в этом году будет сделано 6 трамваев, мы запустим на линию. Это, я думаю, что и для нашей подземной части, для нашего метро, или как скоростного трамвая мы говорим, так и наш традиционный трамвай получит дополнительно оборудование. Окрім економії коштів, відновлення трамваїв – це ще й робочі місця для криворіжців, відзначає міський голова. А на підприємстві запевняють, добре розуміють становище країни та навантаження на бюджет міста, тому стараються виховувати нових фахівців, розширювати штат та удосконалювати виробничий процес. В цьому році ми спробували внедрити розділення труда на різні депо. Тобто, якщо в третьому депо специализация именно кузовная, то тележки делают для Татр второе депо, для КТМов делает первое депо. Также депо по специализации у нас делают ряд других, то есть пантографы, запасных частей, которые потом уже будут собираться именно здесь. І вже найближчим часом із ремонтного депо виїде 12-й відремонтований трамвай.